у президента Росії свої справи. Він продовжує нагороджувати кремлівських агентів серед журналістів. Орден за мужність та відвагу під час виконання професійних обов'язків дістався кореспондентам телеканалу Life News Марату Сайченку і Олегу Сідякіну, яких в Україні звинувачують у співпраці з терористами. Так званих журналістів затримали всередині травня у Краматорську. У багажнику їхнього авто знайшли переносний зенітно-ракетний комплекс. Орденами і почесними званнями Володимир Путін нагородив сьогодні і 40 діячів культури. Більшість з них, зокрема співачка Валерія і артист Аскольд Запашний, підписалися у березні під листом на підтримку Путіна в контексті окупації Криму. Ну а на початку травня Путін задобрив орденами 300 найзаангажованіших працівників російських засобів масової інформації за об'єктивністю висвітлені події в Криму. Об'єктивність по-кремлівськи ці медіа підтверджують щодня. Один із останніх кричущих прикладів, коли ведуча Першого каналу озвучила, що 37% голосів виборців на президентських виборах отримав лідер правого сектора Дмитро Яруш, посилаючись на статистику із сайту Центральної виборчої комісії, яку так ніхто досі і не бачив.